Від 200 до 700 тисяч гривень. Таку зарплату щомісячно отримують члени наглядової ради «Укрзалізниці». Інформацію про вражаючі зарплати чинуш опублікувала на своїй сторінці у Фейсбук народний депутат Ольга Василевська-Смаглюк. За які ж такі заслуги держава платить десятки тисяч доларів в місяць людям, які сидять у наглядовій раді «Української залізниці»? В Україні зараз в тренді створювати при державних підприємствах так звані наглядові ради. Зокрема, така рада є і при «Укрзалізниці». Складається вона із 7 членів, 5 з яких – іноземці. Офіційно на членів наглядової ради покладена функція затвердження стратегії розвитку «Укрзалізниці». Окрім того, рада має дбати про те, щоб у роботу компанії не втручалася політика і щоб там не було корупції. Наскільки ефективно виконує наглядова рада «Укрзалізниці» свої функції, судити не беремося. Але відлистує держава члена наглядової ради щомісяця немало. Народний депутат Ольга Василевська-Смаглюк на своїй сторінці у Фейсбук опублікує інформацію про зарплати членів наглядової ради при «Укрзалізниці». Від цифр волосся стає дибки. Наприклад, голові наглядової ради «Укрзалізниці» Аджунеру Шевки у період з вересня 2018 року по квітень 2020 року нарахували зарплати 13 833 333 гривні. Тобто в місяць він отримує майже 700 тисяч гривень зарплати, а це 150 мінімальних зарплат українців. Член наглядової ради Андрес Ослунд за той же період часу з вересня 2018 року по квітень 2020 року отримав 11 733 333 гривні зарплати. Виходить, що орієнтовно в місяць він отримує 586 666 гривень зарплати. Аналогічну зарплату за аналогічний період отримали члени наглядової ради Матьє Андреас та Крістіан Кун. Ще один член наглядової ради Олег Журавльов за 4 місяці роботи в наглядовій раді «Укрзалізниці» отримав 1 406 854 гривні зарплати. Тобто в місяць йому нараховують 350 тисяч гривень зарплатні. Також зарплату за аналогічний період роботи у наглядовій раді отримує і колишній народний депутат Сергій Лещенко. Ну і Адомас Азуолас Аудіцкас. Йому за 17 місяців роботи нарахували 3 мільйони 93 145 гривень зарплати. Тобто його зарплата в місяць становить 220 тисяч гривень. Себто виходить, що найменша зарплата у наглядовій раді «Укрзалізниці» становить 220 тисяч гривень в місяць. Нічогенька подяка з боку держави за роботу. От би всім так, але очевидно на таке заслуговують лише обрані. Колишній народний депутат Ігор Мосійчук зазначає, що загалом він критично ставиться до роботи наглядових рад при державних підприємствах. Екснартеп говорить, що було б непогано, якби народні депутати зажадали у членів наглядової ради «Укрзалізниці» звіт, щоб зрештою зрозуміти, що ж вони такого корисного зробили для залізниці, що отримують такі захмарні зарплати. Я вважаю, що функціонал наглядової ради «Укрзалізниці» наразі взагалі не потрібен. І не тільки «Укрзалізниці», я взагалі розглянув питання про те, що наглядові ради необхідно скоротити. Чому? Тому що це витрачання величезних коштів, величезних, без перебільшення, ви самі сказали, і витрачання впусту. Я, власне, вважаю, що КПД корисної дії від роботи наглядової ради «Укрзалізниці» майже не існує. Окрім того, Ігор Мосійчук зазначив, що він детально поцікавився тим, хто ж сидить у кріслах наглядової ради «Укрзалізниці» і детально вивчив, чим члени ради займалися раніше і з ким пов'язані. Зрештою, окремі персоналії є дуже цікавими. Зокрема, як зазначив Ігор Мосійчук, один із членів наглядової ради, громадянин Швеції Андерс Ослунд, окрім того, що є членом наглядової ради «Укрзалізниці», він ще є членом наглядової ради банку «Кредит Дніпро», який належить олігарху Віктору Пінчуку. Зі слів екснардепа, Ослунд міг пролобіювати питання переведення рахунків «Укрзалізниці» в згаданий банк олігарха.
Він являється, крім всього, членом наглядової ради кредит «Дніпробанк». Так. Після його приходу на наглядову раду «Укрзалізниці» він почав прямо наполягати на тому, щоб рахунки «Укрзалізниці» були переведені в власне цей кредитбанк, де власником являється український олігарх Віктор Пінчук. А він, цей Ослун, працює в наглядовій раді. Я ж не можу стверджувати, він це робить безкоштовно чи за якусь винагороду. Це мають слідчі, детективи НАБУ з'ясовувати насправді. Але такий факт має місце, і він добився того, що локомотивні депо, які існують в «Укрзалізниці», де ремонтують заводи, де ремонтують локомотиви, перевели свої рахунки в цей банк-кредит «Дніпро». Окрім того, відомо, і про це неодноразово писали ЗМІ, вже після призначення Андерса Ослунда в наглядову раду, «Укрзалізниця» закупила у фірми «Інтертайп Україна», яка також належить олігарху Віктору Пінчуку, вантажів і коліс на 180 мільйонів гривень. Причому колеса Пінчук продавав «Укрзалізниці» у два рази дорожче, ніж вони коштували два роки тому, у 2018 році. А «Залізниця» їх із задоволенням придбала. Зрештою, такі моменти мали бути предметом цікавості Національного антикорупційного бюро. Окрім того, Ігор Мосійчук звернув увагу на ще одного члена наглядової ради «Укрзалізниці» – на Крістіана Куна. Екс-нардеп зазначив, що свого часу Крістіан Кун був головою ради директорів Казахстанської залізниці. Після того, як він там покерував, казахстанська залізниця знаходиться в стані банкрутства. Ігор Мосійчук каже, що члени наглядової ради поступово витісняють український менеджмент з «Укрзалізниці». Вони витіснюють український менеджмент, і я бачу, що падіння на 9 мільярдів. 9 мільярдів падіння відбувається не пов'язане з коронавірусом в доходах «Укрзалізниці». Скорочується вихід людей на роботу. З наступного тижня залізничники працюватимуть 4 дня в тиждень. Враховуючи все це, ситуація зводиться, як на мене, до штучного банкрутства найбільшої державної корпорації України. Екс-нардеп зазначає, що наразі українська залізниця має майна на 19 мільярдів гривень. І той, хто у разі банкрутства «Укрзалізниці» на шару викупить контрольний пакет акцій, отримає великий куш. Ну, а охочих вхопити такий ласий шмат – чимало. Зрештою, у ЗМІ все частіше лунає інформація про дуже поганий стан справ на «Укрзалізниці». У заголовках все частіше зустрічаються слова «Укрзалізниця» і «банкрутство». Результати аудиту «Укрзалізниці», який оприлюднили у травні цього року, показав порушень на 12 мільярдів гривень. Українці продовжують їздити у дірявих вагонах, а працівників «Укрзалізниці» переводять на 4-денний робочий тиждень. Тож, зважаючи на все це, чи виправданими є космічного розміру зарплати членів наглядової ради «Укрзалізниці»? Марія Петручик для новин на часі.